Знову без гучних відзначень. У Прилуках День знань 2021 року пройде без звичних святкових лінійок та без віршів від першокласників випускникам. Відповідне рішення управлінням освіти Прилуцької міської ради було прийнято згідно рекомендацій Міністерства освіти України. Рекомендується проводити свято першого дзвоника покласово, ні в якому разі не скупчувати дітей з усієї школи. Відповідно, можна це провести або екскурсії до краєзнавчого музею, або це в вигляді виховної години. Відсвяткувати початок навчального процесу можна і святковим уроком на подвір'ї, втім обов'язково в межах одного класного колективу. Багато керівників навчальних закладів прийняли рішення, щоб свято першого дзвоника для першокласників провести на подвір'ї, щоб їм запам'яталося це свято, відповідно, щоб були фото, відеозйомка на пам'ять. І все це буде проведено, я це підтримую, але без участі батьків. Тому що згідно карантинних обмежень, я нагадаю, що навіть батьки учнів не мають права знаходитись на території школи під час навчального процесу, а тим більше в класі. Начальник управління освіти Олександр Правосуд також додав, що 1 вересня на школярів чекає обов'язковий перший урок – присвячений 30-й річниці Незалежності України.